Лайв-студія на сьомому каналі. Мене звати Євген Салтан. Я вас вітаю. Цю інформаційну годину починаємо з такої теми. Міністр закордонних справ Словаччини вибачився за невдалий жарт свого прем'єр-міністра про обіцянку Закарпаття в обмін на російську вакцину. Як повідомляє «Європейська правда», про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук. Цитата: «Сьогодні я спілкувався з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою. Я вибачився перед ним за недоречні заяви прем'єр-міністра Словацької Республіки Ігоря Матовича на адресу України. Кінець». Цитати. Далі на цю тему спілкуємось з Ігорем Тишкевичем, фахівцем програми міжнародної внутрішньої політики Українського інституту майбутнього. Пане Ігоре, я вас вітаю. Доброго дня. Отож, чи можна сказати, що цей конфлікт вже повністю вичерпано, чи все ж таки в Україні залишилася така невеличка образа? Ну, знаєте, щодо цього конфлікту є дуже старий одеський анекдот. Ложечки нашлись, а садочок остався. Ось, ложечки нашлись. От, це означає, що достатньо швидко були офіційні вибачення від Словаччини. Але якщо ми говоримо про осадочок, тут питання і тут м'яч швидше на нашому боці. Тому що це проблема позиціонування України у відносинах з нашими сусідами. Тому що, давайте так, чи мог таке собі дозволити прем'єр Словаччини щодо Польщі або щодо Чехії? Відповідно, питання просто в тому, що зараз Україна, нарешті, вона дуже повільно це робить, але, дякувати Богу, починає нормальний діалог з сусідними країнами. Сусідами. Це із Угорщиною, це почались контакти з Румунією, з Польщею наче те виходимо. Питання в тому, щоб виходити не так, як виходили раніше, просто допоможіть нам, будь ласка, виходити з точки зору інтересів. Тому що суб'єкт, він має, і чим він відрізняється від об'єкта, суб'єкт має власні інтереси, про які говорить, і з цими інтересами рахується. Відповідно, для України вкрай важливо в найближчий час просто сформулювати основні засади власної політики щодо країн-сусідів. Тому що коли є твоя політика, ти суб'єкт. І це означає, твої тези вже обговорюються. Тому осадочок поки що лишився. А ось цікаво, як ви гадаєте, у майбутньому ось цю ситуацію може якось Україна використовувати на свою користь? Така ситуація – це дуже... З одного боку, неприємний момент, але з другого боку, це, знову-таки, при наявності власної політики, це певна моральна перевага і додатковий важіль, який можна тиснути на наших партнерів зі Словаччини в діалозі, і фактично провести такий обмін цього осадочка на певні поступки з боку Словаччини, якщо буде чи то конфліктна, чи то резонанс, чи то дискусійна тема. Тобто, іншими словами, ось Україна зможе десь, можливо, зманіпулювати у тому чи іншому політичному питанні. А це звичайна практика, і так роблять всі держави світу. Чому ми не можемо користуватися таким самим підходом? І ще один досить цікавий момент. Як ви оціните реакцію з боку України, зокрема від МЗС? Чи була вона гідною і, по суті, адекватною? Дуже важливо, що реакція була достатньо швидкою. Це саме також проява суб'єктності. Тому що якщо б Україна дні 34 очікувала, як відреагувати, то це вдарило б саме по нашому іміджу, по позиції України. Незалежно від того, як різко ми після відреагували. Але оскільки реакція була швидкою, реакція була достатньо різкою, і швидко пішло офіційне вибачення. Тому в такому форматі я вважаю, що реакція була нормальна і достатня. Питання в тому, що ви знаєте, що так. Тому що надалі це також треба використовувати. Ну, але не робити з цього просто кропку спотикання в діалозі зі Словаччиною, але просто пам'ятати. Тому що раніше досить часто звинувачували МЗС у якості, ось навіть по відношенню до Угорщини, також пам'ятаєте, були ці конфлікти, і, мовляв, треба жорсткіше діяти в таких моментах.
Питання настільки жорсткіше, питання часу і питання, що ти хочеш отримати. Це означає, перше, швидка реакція, друге, докладно, скажімо так, окреслені вимоги. Дякую, я вас почув. Спасибі, що долучилися до роботи лайв-студії. Це був Ігор Тишкевич, відеозв'язком. Я нагадаю, що під час радіоінтерв'ю на запитання журналіста, що глава словацького уряду пообіцяв росіянам за постачання вакцини, Матович відповів, що обміняти на Закарпатську Україну.